Вже завтра депутати планують затвердити новий склад уряду. Кандидатури міністрів обіцяють узгодити із людьми на Майдані. Сьогодні на 7 вечора для цього скликають народне віче. І як на плани влади узгодити з Майданом новий склад уряду реагують самі майданівці, дізнаємося від нашого кореспондента Дмитра Казанцева. Він із нами на прямому зв'язку. Дмитре, яка там ситуація і що говорять люди? Вітаю, Анна. Перше, що хотів би зазначити стосовно атмосфери, яка на Майдані, мені здається, що люди готуються до сьогоднішнього віче. Якщо я не помиляюся, о 19-й годині воно відбудеться. Люди знають, що політики сьогодні прийдуть на сцену Майдану і будуть радитись з людьми стосовно нового складу уряду. Сьогодні тут поширюють ось такий лист. Мені здається, він намагатиметься дати відповідь на питання, яке багатьох цікавить, коли розійдеться Майдан. В ньому йдеться про те, що люди знають, що політики сьогодні будуть, і люди чекають їх дуже рішуче, оскільки вони поки що нічого, крім балачок, як вони запевняють, від політиків не чули. І люди стверджують, що вони, що не за те загинули 82 людини, щоб просто в уряді відбулися якісь перестанови. Вони будуть уважно слухати політиків, але вони від них чекають рішучих дій. Мені здається, це важливо оголосити, які саме тут пункти в цьому листі. Це ті пункти, які Майдан вимагає від уряду. Це звільнення політичних в'язнів, арешт Віктора Януковича, проведення люстрації, також зміни до Конституції, побудування ефективної системи місцевого самоврядування, проведення податкової реформи та відділення великого бізнесу від політики. І, власне, щоб присвідчитись у цьому, мені здається, має сенс підійти просто в людей і зараз поцікавитись. Мені здається, ми можемо з технічних міркувань це зараз зробити. Добрий день. Ми зараз в прямому ефірі хотіли вас поцікавитись. Як ви ставитесь до того, що сьогодні ввечері політики прийдуть на сцену і будуть радитись з людьми стосовно нового складу уряду? Ну, я ставлю до того, що треба робити нам міняти. І кажу, і треба з Майданом розмовляти. І, по-перше, дуже є молодих, дуже є теж молодь нас, дуже така, яка вчилася за кордоном, і так само будуть, я думаю, не гірші від них. А це, що вони всі були там, їх треба міняти. Вже вистачить. Тобто, стосовно того, що багато людей кажуть, що ситуація нібито зараз змінилася, політики вже закликають звільняти Майдан, але... Ні, як вона могла змінитися, ця ситуація? Тільки вже вона тільки почалася, ця ситуація. І зміниться, я думаю, вона тоді, коли буде правильна влада, і люди будуть із совістю трошки в нас править в Україні, а не просто набивати свої кармани і людей топтати під ноги. Ну, а як ви вважаєте, які дії мають бути від нової влади, щоб запевнити Майдан, що вже можна розходитись? Перша дія – це совість людська. Це перша дія. А потім уже по своїм направленням, які будуть люди працювати, щоб вони правильно працювали, і все, я думаю, наладиться в Україні. Тільки коли? А їх всіх треба, я думаю, усіх треба обирати. То що? Це неправильно, що вони там зараз виставляють свої, опять же, кулуари і все остальне. Дуже дякую. Ми в прямому ефірі зараз. І мені здається, ще варто задати питання стосовно нинішньої ситуації з Берктом. Добрий день. Зрозуміло. Будь ласка, зараз запитаємо. Добрий день. Ми зараз знаходимося в прямому ефірі. Ви знаєте, що недавно Аваков повідомив, що розформували Беркут. Як ви до цього ставитесь? Ой, вибачте. Я перепрошую, людина, мені здається, не готова говорити. Можемо запитати ще кого-небудь, хто тут знаходиться. Добрий день. Добрий день. Ми зараз в прямому ефірі. Ви знаєте, що Аваков недавно повідомив, що Беркут розформували. Ну, я такого повідомлення ще поки що не отримав, тому що я тут на Майдані, я не телевізор не дивлюся. Але якщо розформували, це дуже добре. А як ви гадаєте, що надалі має відбуватися з людьми, які працювали в Беркуті? Ну, я думаю, ті, що покаяться, вони повинні, їм і не зробили ніякого злочину, їм не повинні нічого бути. А хто зробив злочин, стріляв або бив людей, той понесе перед законом справедливу кару. Дякую.
прошу. Бачите, така ситуація, що, мені здається, в країні зараз набагато, стільки багато відбувається подій, що люди просто не встигають за ними слідкувати. Ви бачили, ми тільки на чоловікові повідомили, він навіть не знав, що розформували «Беркут». Також я вгадаю, що ми можемо ще поцікавитися у кого-небудь стосовно всіх цих змін, що відбуваються зараз в Україні. Ми – телеканал «Інтер». Телеканал «Інтер». Добрий день. Можна вас, будь ласка, запитати? Ми зараз в прямому ефірі. Стосовно того, що розформували «Беркут». Ви чули? Чув, що розформували «Беркут», так. Що ви гадаєте з цього приводу? Рахую, що такий підрозділ повинен служити народу України, а не виконувати злочинні накази, які були зроблені під час розгону демонстрацій. Тобто варто чи не варто було його розформовувати? Потрібно, щоб міліція служила народу. Я так гадаю і думаю, вони всі повинні, в тому числі «Беркут», тільки для народу служити. А стосовно сьогоднішніх подій, які будуть увечері, сьогодні політики прийдуть на Майдан і зі сцени будуть радитися з людьми стосовно нового складу уряду. Що ви з цього приводу вважаєте? Наші політики повинні зробити висновки, і уряд повинен бути також служити тільки народу, тільки все робити для того, щоб ми краще жили, щоб ми дійсно, бо ми заслужили цього. І вони повинні вибрати народну владу, дійсно народну, про що сказав і показав Майдан. Дуже дякую. Дякую вам так. Ми також хотів би зазначити, що сьогодні, впродовж ранку, скільки ми знаходимося на Майдані Незалежності, в принципі, зі сцени лунають мирні заклики. Організатори звертаються до людей, щоб люди себе емоційно стримували, тому що зараз всі знаходяться в такому напруженому стані, щоб люди між собою не виясняли, хто розумніший, хто більше патріот і так далі. Ось, власне, така ситуація зараз на Майдані Незалежності.